Допомогти, не нашкодивши. З приходом холодів в дніпрянах прокидається людяність. І чи не кожен хоче нагодувати безхатню тваринку, яка трапилася на шляху. На вулицях міста живуть більш ніж 1500 собак та кішок. Та не всі знають, як правильно їх нагодувати та обігріти, аби не зашкодити життю та здоров'ю пухнастого. Тож корисні поради у студії відкритого надасть волонтер та асистент кафедри нормальної та патологічної анатомії Дніпровського аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Арсеню, вітаю вас у студії відкритого. Доброго дня. Тож, розкажіть, як правильно годувати песиків, кицюк та пташок під час морозів та хурделець? Одне питання – це підгодовування безпритульних тварин, а друге – це підгодовування диких тварин. Наприклад, що стосується пташок, не так багато. Велика кількість, звісно, видів птахів лишається у нас зимувати. Їх потрібно підгодовувати за допомогою годівниць. Ну, в паркових зонах або в лісопаркових зонах. Але обов'язково перед тим, як закріплювати або будувати годівницю, вивчіть це питання для того, щоб не перетворити годівницю для птахів в годівницю для хижих тварин. Тому що дуже часто їх або низько вішують, вона має бути не менше, ніж 1,5 метри над землею, або близько до стволу, за допомогою якого коти можуть нашкодити птиці. Що стосується безпритульних тварин, то там дещо складніше, тому що, як правило, безпритульні тварини, вони мешкають в подвір'ях, біля магазинів, і люди, не замислюючись, починають їх підгодовувати. Чому не замислюючись? Тому що треба чітко розуміти, що тварина, вона буде захищати свою кормову територію кормової бази. І потрібно розуміти, що не можна їх годувати біля шкіл, дитячих садочок, в магазинах, наприклад, там, де купують м'ясо, да, і відразу починають підгодовувати тварину. Це категорично не можна робити, тому що тварина буде постійно мешкати і жити на тому місці, де її годують. Тому, якщо ви маєте змогу підготувати тварин, маєте змогу працювати з тими, вони до вас підходять, вони вам довіряють, то ви можете допомогти в стерилізації цих тварин. За допомогою зооконтролю. Зв'язатися з ними, сказати, що у вас є в дворі там, або біля робочого місця тварина безпритульна, яка до вас підходить, яку ви задоволення можете допомогти, щоб її стерилізували і зробили щеплення від сказу. Які помилки розповсюджені під час піклування за вуличними тваринами? Це не неякісні корми. Дуже часто люди вважають, що якщо у них якісь продукти харчування зіпсувались, то їх можна віддати безпритульним тваринам. Це не дуже правильно, тому що це призводить до захаращення подвір'я. Да? Сусіди вам дякую не скажуть, тому що тварини не будуть поїдати у ці рештки харчові, які будуть валятися, ну, під ногами. По-друге, це захворювання, які виникають у тих самих собак або кицьок після споживання таких неякісних продуктів. Ці тварини хворіють, можуть загинути. А можливо, можна встановити якусь будку чи схованку, аби тваринам було де пережити холоди? У нас в місті є дуже багато місць, де люди, в дворі живе безпритульна тварина, вони її облаштували. Будку, да, де вона живе, ночує, гріється. Але отаке місце можна облаштовувати, заборонено облаштовувати біля дитячих садочків, біля шкіл, біля ринків. Якщо ви в дворі хочете таке місце зробити, в комплексі великоповерховому, вам потрібна згода усіх жильців. Тому що ви ж не знаєте, як тварина буде себе поводитись, і може, вона може когось вкусити. І на завершення нашої розмови ваші поради людям, які хочуть допомогти тваринкам. Найголовніше – це підходити до питання дуже відповідально. Насамперед, є велика кількість інформації в інтернеті, але вона різна, тому і треба перевіряти. Перевіряти треба у фахівців. Це ветеринарні лікарі або представники ветеринарної служби в нашому місті, зооконтроль. Тому, якщо ви зв'яжетесь з представниками цих служб, порадитесь з ними, це буде найправильніше рішення. Дякую за те, що завітали до нас, та я сподіваюся за корисну інформацію, яка допоможе врятувати тваринок від холодів. А я нагадую, сьогодні гостем студії був Арсеній Богомаз, волонтер, асистент кафедри нормальної та патологічної анатомії Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Говорили про допомогу безхатнім тваринкам під час морозів та хурделець.